якщо ми вимикаємося, то тут нічого не відбувається, залишайтеся з нами. Просто, що я ж кажу, акумулятор буває, розряджається швидше, ніж заряджається. Тому потрібно його вимкнути і фотоапарат, щоб трошки акумулятор хоч трошки зарядки набрав. З'явився рибак. До трибуни Верховної Ради підтягуються ще більше депутатів. Продовжується, розглядаються ті питання, які сьогодні виникли ще Київ, вирішення. Тому продовжуємо роботу в сесії Верховної Ради України завтра о 10 годині ранку. А сьогодні всім до побачення. З биляком. Мене слів не пані. Ну ви самі чули, що сталося. Ми вас чекали, поки тут все відбудеться. Перемовини ведуться, напевно, вони мають якісь аргументи кожен з цих сторін. Ну, хотіли вам показати вам Верховну Раду, як вона працює. Ось так вона працює, тому так, так і працює. Тому так і живемо. Абсолютно, ви бачите, скільки тут журналістів зібралося, скільки там депутатів зібралося. Ну, ми можемо йти. Зараз покажу журналістів, які хотіли показати роботу. Ось, зверніть увагу. Це всі журналісти є. Я зайшов в зал, сказав, що так, що я зробив.